Переселенський центр у Дніпрі. Тут можна знайти тимчасове житло та харчування. І отож, про роботу цього центру дізнаємось від волонтерки Світлани Старостенко. Раді вас бачити, пані Світлано. Знаємо, що багато роботи у вас завжди, але знайшли час, прийшли до нас і розкажете, як же ви працюєте і чим саме зараз, от наразі, потрібно найбільше займатися і кому та чому приділяти увагу. Ну, доброго дня всім. Наш центр наразі працює цілодобово. Ми приймаємо переселенців з різних міст України, здебільшого це Донецький, Луганський та Харківський напрямки. Переселенський центр, він, ідея його виникнення, мабуть, з перших днів війни вона виникла, і він був організований числа 27 лютого. Як тільки почалася у нас війна, ми швиденько переорганізували дитячий клуб, це колишній дитячий клуб, проводились там свята, були маленькі дітки, приходили на заняття, але так сталося, що клуб тимчасово не працює, ми не будемо його зачиняти, переселенський центр, до кінця війни, як тільки трошки щось, ми зрозуміємо, що трошки стало легше, люди можуть повертатися до своїх домівок, а тоді ми вже будемо повертатися до звичного нормального життя. Наразі ми людей харчуємо, вони у нас проживають, ми їх забезпечуємо спальними місцями, харчуванням, забезпечуємо усіма побутовими засобами. Дуже нам в цьому зараз допомагає організація World Global Kitchen. Вони взяли наш шелтер, переселенський центр, собі в опікування, і вони нас годують раз на тиждень, раз на день вони привозять їжу. Спочатку нас годувало кафе Арлекіно, але зараз трошки змінилося, інший ресторан нас годує. Спочатку, чесно, було дуже важко знайти харчування, тому що до цієї програми ми не так давно долучилися. Спочатку харчували людей своїми зусиллями, збирали кошти у своїх друзів, у своїх колишніх клієнтів, у знайомих, просто у незнайомих людей були збори у всіх соцмережах, у чатах, у Вайбері, Телеграмі. Тобто людям потрібне було харчування, хтось привозив прямо продукти до центру і ми готували. Може, хтось готував і привозив також? Чи так не можна було? Ні, нас годувала від початку, як тільки ми домовилися з продуктами, в нас внизу є екзит-бар, але потім ми знайшли інше кафе Арлекіно, і воно кожного дня, щодня нам привозило їжу. Це перша страва, це друга страва з м'ясом, це салатики, це якась перепічка, тому що у нас є діти, і для дітей також повинні бути солодощі. Також ми їх забезпечуємо молочною продукцією, дуже нам в цьому допомагає торгова марка «Галичина», вона надає молочну продукцію, і дуже, я не знаю, велика вдячність це «Міленіуму» та «Бівету», тому що вони нам надають водичку щотижня, як тільки ми запросимо у них водичку не газовану, і дітям передають солодощі, печиво, цукерки, ось в такому плані. Тобто дітки там забезпечені солодощами, принаймні, точно. Це ж треба було домовлятися, так? Це треба було знайти людей, які погодяться, у яких болить, як то кажуть, так? Які також хвилюються, переживають і можуть віддати, і, незважаючи ні на що. Тобто це такий розрахунок на щось, так? І це ж треба людей прийняти, залишити в себе і якось їм все це надати, бо голодні ж не будуть, правда? І треба, щоб десь вони відпочивали, десь знаходили собі роботу, можливо, хтось, тому що невідомо, наскільки вони тут залишаються. Тобто така серйозна організаторська робота, яка, мабуть, не всім вдається, але от ви взяли на себе таку відповідальність. Відповідальність – це дуже серйозна справа. Ми кажемо, хто як не ми, тому що якщо це кинути, відповідальність дуже велика, тому що колись мені один мій знайомий сказав: Світлана, ти в таке в'язалася, що ти навіть не розумієш, в тебе потім настане той період, коли щось там вже якось через сили, але ти не зможеш кинути тих людей. І я дійсно розумію, що як до них, коли приходжу до центру, і до мене біжать дітки, вони мене обіймають, вони кажуть дякую, вони заглядають в очі, ти приходиш там з цукерками, з якимись для них маленькими даруночками від себе, які відриваєш, тому що в мене також є діти, я зі своїми дітьми до них приходжу. І я розумію, що я не можу їх кинути, мені дуже їх шкода, я не можу їх виставити з шелтеру і сказати, їдьте далі, куди вам там, я не знаю, у невідомість, скажімо так. У нас є перший орендар, який це приміщення нам дає, і він
також допомагає дуже сплачувати комунальні платежі, але ось ну, найбільша наша наразі біль – це комунальні платежі. Нас, дякуючи Богові, звільнили від орендної плати, ми не платимо орендну плату, але комунальні платежі, ми розуміємо, що їх треба платити, тому що це наша економіка, економіка нашої держави, це водопостачання, це електропостачання, у них навіть є інтернет, ми не відключаємо, у них є охорона, тому що там 50 людей знаходяться, їх треба, ну, якби, тримати у купі, треба дивитися за цим приміщенням. Але ж кажу, що найбільша наша біль наразі – це комунальні платежі. Чи хтось допомагає, чи ви знайшли варіант з проплатою? От ні, не знайшли, збираємо по друзях. Наразі це ми просто ось збираємо у своїх друзів, дуже багато моїх друзів допомагає. Всім вам дякую за те, що допомагаєте. Але щомісячні платежі, вони десь становлять близько 30 тисяч гривень. Угу. Це сума, це не орендна плата. Та й тим більше гроші закінчуються? Гроші, так, мають властивість закінчуватися. І їх брати, є в мене декілька друзів, які постійно допомагають в мене. Я кажу, коли я вже звертаюся, кажу, мені вже соромно просити, ви такі спонсори наші, що ну, дуже вам дякую. Але ну, все рівно квітень, травень, все літо вони будуть тут, поки ну, ми не побачимо якусь там зміну кардинальну на краще на фронті. Тому що люди приїхали з Попасни, люди приїхали з Волновахи, з Сєвєродонецька, вони з Ізюму. Ну, їм немає куди повертатися. І ось коли ми знімали відеоролік, щоб викласти там на Фейсбук, в Інстаграм, щоб люди побачили і допомогли, вони розповідають, звідки вони, сльози на очах у них катяться, сльози на очах у мене, тому що вони кажуть, що домівки взагалі немає, все зруйноване. Куди далі йти, вони також не розуміють. А їхати на Західну Україну, ну, поїдуть вони туди, ну, також десь там поживуть. Це пенсіонери, у яких серйозних заощаджень немає, у яких там невеличка пенсія. Ці виплати, які їм дають, ну, в мене не підіймається рука з них брати кошти, тому що я розумію, нехай вони трошки собі відкладуть і знімуть щось для себе, свою власну якусь там кімнату, квартиру. І так відбувається. Деякі виїжджають, ось виїхала жіночка з онуком, вони виїхали до Кам'янського, вони виїхали, сказали, Свята, у нас там майже все є, немає там мікрохвильової печі. Я, ну, в той же момент зателефонувала дівчині, яка мені пропонувала раніше цю мікрохвильовку, і відразу ж віддала. Тому ну, якби намагаємося допомагати людям. Ну так, а хто стає волонтерами? Світлано, я знаю, що багато ваших колег, які раніше взагалі не мали уявлення, навіть, що це таке, стали волонтерами. Так, да, ніхто. Ну, ось я раніше до війни працювала у сфері організації дозвілля, організації святи, дуже було багато зв'язків з, там, з аніматорами, з артистами. Ніхто раніше не задумувався про те, що стане волонтером на цій війні. Але ситуація така, що ну, це треба робити. Не всі, звісно, стали, не всі, але дуже багато моїх знайомих, з якими я мала добрі стосунки, і я так дуже радію тому, що я не помилилася у цих людях, і вони допомагають. Дуже багато артистів допомагають тим, що вони безкоштовно виступають для дітей-переселенців. Це дуже якби велика допомога. Наразі немає великих грошей, щоб їм заплатити, але вони кажуть, ну ми за це взагалі не можемо брати грошей, тому що це діти, яким потрібна надувага. Але з іншого боку, ми намагаємося людей якби не заобіймати, можна так сказати, тому що з одного боку ми їм надаємо харчування, ми надаємо житло тимчасове, якесь плюс-мінус дозвілля, але з іншого боку ми змушуємо їх трошки соціалізуватися, інтегруватися у суспільство. А хтось вже підпрацьовує, це не такі великі там гроші, але хтось вже намагається працювати. А когось я, ну, таке слово змушую, але така умова проживання, якщо ви у нас живете, якщо ви живете на всіх ну, харчах, то, будь ласка, допомагайте волонтерити. Вони може, волонтер прибирати хоча б, так? Ні, вони, у них є графік чергування, вони всі чергують, там двоповерхова будівля, за кожним закріплення своя зона. Але вони в мене плетуть сітки, вони ходять допомагати готувати для інших волонтерів та для наших воїнів. А деякі ходять у лікарню, допомагають наглядати за пораненими бійцями. І ось вони сказали, що ну, непогано було б туди бійцям передавати там молочну продукцію. Я зателефонувала до знайомого Галичині, кажу, дай, будь ласка, туди, давай будемо туди відправляти там раз в три дні якісь йогурти, тому що ну, це для бійців також якась маленька радість, що про них пам'ятають навіть в таких дрібницях. Спочатку вони ну, трошки так
ми ж переселенці, працювати. Кажу, ну так, ви ж хочете залишитись, треба працювати, треба допомагати. І зараз вони прям так призвичайлися, і вони ходять самі волонтерити. Це, до речі, дуже психологічно розряджає, тому що людина має справу. Якщо вона чимось займається, вона розуміє, що вона потрібна. А тут це зараз взагалі дуже, дуже треба усім. Бо залишитись отак от десь в одному місці, ні з ким не спілкуючись і маючи ось такий повільний спосіб життя, це не завжди добре. І часто люди зламуються вже на тому етапі. Да, наприклад, навіть мені у цей центр він допоміг не зламатися і допоміг свою енергію спрямувати у правильне русло, тому що перші дні була така невизначеність, чим займатися далі, тому що ну не до свят взагалі в той період, та ну зараз трошки вже починає налагоджуватися, але в той період треба свою енергію було в якось правильне русло спрямувати. Я пам'ятаю, спочатку за гроші покупала бійцям, привозила до лікарні, там медикаменти скуповували по всім аптекам, готували там їжу для блокпостів, а потім ну, ідея центру, вона виникла швидко, і зараз її займаємося. Щодо дітей. Дітей у нас живе 12 діточок. Вони всі різного віку, від 5 рочків до 14. І велика дяка приватній школі «Логос», яка взяла їх під своє крило. Поки тривав навчальний рік, раз на тиждень, по суботам, діти ходили до них до школи безкоштовно, по класам, всім для меншого віку були просто творчі заняття, всі були при справі, всі займалися. І зараз «Логос» для них буде вже у наступну суботу, щосуботи протягом всього літа буде проводити творчі заняття. Це живопис, це якісь там поробки своїми руками, це може бути в'язання, ну все, що завгодно, будуть такі класи творчі, і діти можуть собі вибирати. Як тільки добре, бачите, зараз вже так організувалися, вже такі сфери діяльності розширились, і люди знають вже точно напрямки, хто буде, чим займатися, і ось ця організація, вона допомагає. Може, вона дасть можливість не виснажуватись так, трошки мати запас і на більше розрахувати, тому що отак все кинути одразу і зробити по максимуму, так, це також може потім не дуже добре впливати на кожну людину, на волонтерів також, бо виснаження то, мабуть, найгірше. Треба якось акумулювати оті сили, і ми тільки що чули поради психолога, коли ми це все розуміємо, то нас на більше вистачить. От, пані Славно, хотілося б вам побажати ось того акумулювання, мати сили, мати терпіння, наснагу і триматися більше, тому що треба. Ви потрібні зараз усім. І переселенцям, і так само людям, які живуть на досить таки більш-менш таких територіях, де не ведуться активні бойові дії, але все одно ми кожного дня чуємо сирени, тривоги і все решта. І нам ось ці сили потрібні всім. Так, сили потрібні, але, як я кажу своїм друзям, що завдяки, вони кажуть, Світлана, дякую тобі, коли ну там чимось допомагаю, я кажу, та я б без вас взагалі б не знала б, що робити, тому що одна людина взагалі нічого не може змінити, а коли є така підтримка, коли є такий надійний тил своїх друзів, однодумців, з сусідів, які взагалі я не думала, що так будуть допомагати, з однокласників моєї дитини старшої, вони всі допомагають, я їм кожного дня кажу дякую за те, що ви допомагаєте, тому що без вас не було б цього пшелтера в тому розумінні, в тому вигляді, який зараз є. Зараз я також після ефіру їду до них, тому що провести там невеличкі збори. Я намагаюся з ними проводити збори, щоб дізнатися про їх болі, про їх побажання. Везу гуманітарку, яку передає Карітас нам. Ось зараз машина вже загружена, завантажена, і везу до них гуманітарку. Вони всі чекають. Тоді вам здоров'я та сил бажаємо. Всім дякую. Нам мирного неба над головою. Звичайно ж, усі тримаємося разом. І тільки так ми будемо наближатися до нашої спільної загальної перемоги. Дивіться нас ще на телеканал «Відкритий», програма «Фреш». До побачення.